Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки доби. В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Засідали районні рішення, візова лояльність, порядок видачі. Перша операція – хірургічні втручання. Сусідські війни не поділили. Весняний авітаміноз – профілактика хвороб. Європейський парламент проголосував за безвізовий режим для України. Голосування відбулося під час другої частини пленарної сесії Європарламенту. Абсолютна більшість депутатів проголосувала за надання безвізового режиму з ЄС для громадян України. Після голосування в Європарламенті український безвіз мають схвалити у Раді ЄС. Очікується, що безвіз для України фактично може набути чинності на початку червня. Майже 2 мільйони віз видали дипломатичні установи Угорщини українським громадянам з 2003 року. В угорському консульстві кажуть, їх країна зацікавлена у впровадженні безвізового режиму України з ЄС. Тим часом протягом багатьох років максимально сприяють розвитку культурних зв'язків між нашими державами. Більше про порядок видачі віз та хто може отримати безкоштовну національну угорську візу – дивіться далі. Близько 300 віз видають в угорському консульстві в місті Берегово щоденно. Охочих поїхати в сусідню країну з кожним роком тільки більше. Тим часом у дипломатичній установі всіляко цьому сприяють, каже генеральний консул. З 2003 року венгерські представительства видали майже 2 мільйони віз для українських громадян. Точно скажу, 1 мільйон 911 тисяч 676 віз ми видали за цей період. Я можу сказати, що динаміка росте. Також 2003 року закарпатцям, які живуть в 50-кілометровій зоні, видали 300 тисяч віз малого прикордонного руху. У порівнянні з іншими консульськими закладами угорські, за статистикою, найгуманніші, адже тут відмовляють лише близько 2% громадян. Тоді як Чехія та Польща повертають документи на отримання віз більш ніж 7% українців. Ми за цей період убедились в тому, що українські громадяни – законослушні люди і дуже великий процент чесно виконує свої долги за границею, не нарушають шенгенські правила, тому можемо собі дозволити мало відказів робити. Більше половини українців візи отримують безкоштовно, тобто не сплачують візовий збір. До цієї категорії відносяться діти, студенти, пенсіонери та ті, хто регулярно бере участь у міжнародних заходах та в програмах наукового та культурного обміну. Також українці можуть отримати і безкоштовну угорську національну візу. Для цього громадянин повинен отримати запрошення від угорської організації, підприємства чи установи. Венгрія і до сих пор зробила все, що змогла. Но есть для нас, конечно, общие европейские шенгенские правила, которые должны соблюдать. Венгрия для украинских граждан сделала так называемую национальную визу бесплатным. Наразі тривають перемовини між Угорщиною та Україною щодо відкриття нових пунктів пропуску та збільшення годин роботи вже існуючих. Звісно, ми за те, щоб як можна більше українців могли їхати за границю, тому хотіли б створити кращі умови і на границях. І в початку наступного року відкриємо новий пропускний пункт в Виноградовському районі около села Великий Баладь. У угорському консульстві кажуть, їх країна зацікавлена у впровадженні безвізового режиму України з ЄС. Тим часом протягом багатьох років максимально сприяють розвитку культурних зв'язків між нашими державами. Перенесене засідання. Районні депутати Хутщини зібралися вдруге, аби розглянути питання, які не вдалося вирішити на попередньому. У зв'язку з неявкою начальника відділу освіти, його звіт, а також розгляд бюджетних питань тоді перенесли. Тож, які рішення вдалося прийняти цього разу, дивіться у сюжеті. На другому засіданні 7-ї сесії Хуцької районної ради 7-го скликання з 36 чинних депутатів зареєструвався 31. У залі багато людей. В порядку денному звіт головного освітянина району та розподіл вільних залишків у бюджеті. Розпочали з депутатських запитів, по порядку денного внесли зміни, що в певній мірі стосувалися ситуації на сході країни та держави-агресора. І якщо половина світу визнала агресію Росії, так ми так само мусимо, як нормальні громадяни своєї країни, так само мусимо визначатися і дійсно говорити, що є по факту, що є агресія, є окуповані території. Пропозиція розглянути це питання сесійно знайшла підтримку 22 обранців.
Після обговорень депутати підтримали і саме рішення – звернутися до президента, Кабміну та Верховної Ради з цього приводу. Суть – заборонити торгівлю з окупованими територіями, визнати агресію Росії щодо України. Мали заслухати звіт начальника відділу освіти, молоді та спорту Хуцької РДА, однак надійшла пропозиція перенести це питання. Відстрочити звіт Павла Русина пропонували аж до закінчення навчального року. Така пропозиція не знайшла підтримки в більшості, тож чиновнику довелось звітувати. Це проблема розвитку дошкільної освіти, загальної середньої освіти, позашкільної освіти, навчально-матеріальна база та проблеми, виконання програми енергоефективності та енергозбереження, ремонти навчальних закладів, вирішення проблеми об'єктів незавершеного будівництва, кадрове забезпечення освітніх закладів. Майже 40 хвилин звіт Павла Русима окремі депутати назвали шаблонним. На питання обранців доповідач так і не зміг відповісти, тому питання переадресовували. 2016 року зарплату вчителям були недофінансовані. Чому то відбулося? Чи ви фінансовані? Які відсотки ще рахували? 2016 року. Ну, зарплата у нас не було за тиждень. Було за а чому? Прошу. Чому? Наталя Михайлівна. Ми зарплату всю за грудень місяць нарахували в січні, і всі люди отримали те, що не отримали в грудні. Йшла мова про рейтинг навчальних закладів Хущини. За результатами обласних олімпіад торік вони були 17-ми. Говорили і про призначення та звільнення освітян, та про інші наболілі проблеми освіти району. Перед голосуванням з питання освіти надійшла і відповідна заява. Фракція «Батьківщина» вважає, що воно є політичним. І фракція, враховуючи цей факт, «Батьківщина» не буде приймати участь у голосуванні. Дякую. У результаті голосування проект рішення підтримали всього 12 депутатів, проти 5, утрималось 9, не голосували 5. Таким чином, неприйнятим рішенням обранці дали оцінку роботи відділу освіти. Рішення не пройшло по звіту, і я рахую, що можна вважати, що звіт незадовільний. Дискусії викликало питання про внесення змін до районного бюджету на 2017-й. За основу проголосували одноголосно, однак в цілому голосувати не поспішали, далі без коментарів. Дати дану доплату сільським головам, прийняти державну субвенцію, тому що там є лікарська субвенція на 1 860 000 сьогодні суємо, прийняти субвенцію із обласного бюджету, а всі інші питання прийняти на послідуючі засідання сесії. Вчора 5 годин депутати на загальних підставах засідали, хотіли узгодити з вами. Прошу ваше пояснення. Пояснення постає. Я запізнився, вже хочу передавати другу місію Михайлу Матвійовичу проводити. На рахунок того, що ви говорили про співпрацю районної ради адміністрації, ми з Іваном Юрійовичем пішли в районну адміністрацію разом з нашими пропозиціями, які були підтримані на президії. Ні одна пропозиція не була підтримана. Наша. Я повністю підтримую пропозицію Юрія Олексійовича відносно того, щоб забезпечити заробітну надбавку на тих людей, які залежні від нас, а потім йти, сідати, узгоджуватись і рухатися, а не ховатися. На цьому дебати не закінчились, голосування відклали і оголосили перерву на кілька хвилин, аби сформулювати пропозицію депутата Іванча письмово з урахуванням додатку, який озвучив депутат Ковач. Щодо виділення коштів для управління соціального захисту, остаточний варіант згодом і зачитали. Не можуть ніяк депутати, не можемо знайти якийсь спільний консенсус по розподілу вільних залишків. Я зібрав у себе голів фракцій і ми визначилися, що даємо саме необхідне це зарплату, бо є вже заборгованість по зарплатах по сільських радах. Ми їм дали. Дали також управлінню соціального захисту суму 200 тисяч. З іншими вільними залишками будемо сідати і домовлятися. Отож, за пропозицію проголосувало 30 депутатів. Щодо бюджетного питання, уже зі змінами підтримали його одноголосно. В Різному говорили про нагальну підтримку інвалідів, інвестиційний паспорт, а також про невирішені та актуальні проблеми Драгова. Обговорювали проблемні питання району і на Мукачівщині. На сесійне засідання депутати зібралися, аби ухвалити всього 2 рішення. Розглянули насамперед і питання тарифів на газ. Більше про результати засідання Ірина Ковальчук. Скасувати абонплату за транспортування газу почали засідання сесії з наболілого. На численні звернення громадян депутати адресували відповідне звернення до президента та голови Верховної Ради України. Крім цього, там є питання, щоб передати ті газотранспортні мережі, які знаходилися в державній власності, передані приватним газ «Закарпатгаз» або там «Чернігівгаз» і так далі, щоб їх забрати і передати у власність держави. Туди, звичайно, ми просто зменшимо
оплату, навіть держава має право. Не треба робити субсидії. Беріть і не беріть за від громадянина за доставку газу. Присутній на засіданні представник газового господарства обґрунтовувати рішення НКРІКП від 28 березня 2017 року відмовився. Утім, як і пояснювати сільським головам про підстави для опломбування газових лічильників державних установ та дворогосподарств. На підставі чого працівники газової служби йдуть опломбіровувати котли в приміщеннях в зв'язку з закінченням опалювального періоду. Будь ласка, надайте мені відповідь, який закон, закон. Внутрішні ваші інструкції мене не цікавлять, тому що я вам можу показати розпорядження сільського голови, яке забороняється робити, але воно, на жаль, розпространяється лише на сільську раду. Так точно, ваші внутрішні інструкції хай Шатило показує вам у своїх приміщеннях. Скажіть, на підставі якого закону ви йдете опломбіровувати котли? Закон мене цікавить. Немає ніякого. Дійсно, він підняв дуже важливе питання. Чому? Тому що осінню, коли підключення йде газових мереж, треба бігати, збирати різні документи. Коли відключати? Да, є розпорядження голови адміністрації про припинення опалювального сезону. Але це не означає, що треба газовикам ходити опломбовувати ці об'єкти. Відповідає сільська рада, чи садочок, чи школа. Є там керівники, які мають право опломбувати це і тримати своїми пломбами. Ну, звичайно, будемо створювати цю комісію, щоб потім осінню не мати ніяких проблем. Далі депутати внесли зміни до бюджету району на 2017 рік. Так, за рахунок перевиконання дохідної частини понад 318 тисяч гривень спрямують на забезпечення виплати заробітної плати територіальному центру соцобслуговування у селищі Кольчино, а це 260 з лишком тисяч гривень. 20 тисяч на програму транскордонного співробітництва, решту на співфінансування проєктів. Добудову однієї котельні, недобудованої в школі в ЗОШ Горонді, і будівництво нової твердопаливної котельні в медичному закладі, це амбулаторія, також Горонди. Школу обирала область, а вже медичний заклад ми самостійно обирали в рамках того бюджету, який виділений, нам надали 740 тисяч гривень. Також депутати спрямували понад 1,5 мільйона гривень субвенцій з державного бюджету на відшкодування лікарських засобів. З 1 квітня держава там буде відшкодовувати рецепт кардіологічним хворим, астматикам і діабетикам. Мова йде про 957 препаратів, які жителі Мукачівщини зможуть отримати у 13 аптеках району. Виписуються рецепти лікуючим лікарем, сімейним або терапевтом. Я погашу цей рецепт і в аптечній мережі береться відповідний лікарський засіб, той чи інший, кому положено. Аптеки будуть виставлені на сайті департаменту охорони здоров'я і відділу охорони здоров'я у нас у районі після підписання договору сьогодні-завтра. Наразі механізм реалізації цієї програми на стадії розробки відділом охорони здоров'я Мукачівської райдержадміністрації. Верховна Рада дозволила реорганізувати заклади охорони здоров'я в комунальні та некомерційні підприємства. За відповідний законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення законодавства з питань охорони здоров'я проголосували 280 депутатів. Основна мета законопроекту – комплексне реформування системи охорони здоров'я України задля створення мережі державних та комунальних закладів охорони здоров'я з достатнім рівнем самостійності для надання ефективного та своєчасного медичного забезпечення населення. Законом встановлюється низка стимулів, в тому числі фінансових, для такої реорганізації закладів охорони здоров'я. Також врегульовуються особливості укладання трудових контрактів з їх керівниками та уточнюються джерела фінансування надання медичної допомоги медзакладами. Також Верховна Рада дозволила фінансувати лікарні за рахунок коштів фізичних та юридичних осіб та лікарням надавати населенню додаткові медичні послуги на платній основі. Фінансове забезпечення охорони здоров'я може здійснюватися за рахунок коштів державного бюджету України та місцевих бюджетів, коштів юридичних та фізичних осіб, а також з інших джерел, не заборонених законом. Зазначається, що медична допомога надається безоплатно за рахунок бюджетних коштів у закладах охорони здоров'я та фізичними особами-підприємцями, які зареєстровані та одержали в установленому законом порядку ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики, з якими головними розпорядниками бюджетних коштів укладені договори про медичне обслуговування населення.
Віднині у Закарпатській обласній дитячій лікарні будуть проводити надскладні хірургічні втручання з усунення викривлень хребта у дітей. Завдяки обладнанню, яке торік подарував дитячій лікарні меценат Алекс Роуд, закарпатці отримали шанс не лише оперуватися в області, а й пройти повноцінну реабілітацію. Деталі розкаже Яна Шершун. У вересні минулого року був підписаний меморандум між обласною дитячою лікарнею, департаментом охорони здоров'я, благодійною організацією «Сара» і Печським університетом про співпрацю, головним пунктом якого було створення всіх умов для проведення операцій у дітей зі сколіозом. Накінець-то тут, в обласній дитячій лікарні, наші діточки зможуть прооперуватися, їм не треба буде їхати за кордон, їм не треба буде десь шукати можливості, а тут, де вони проживають, в рідному краї, буде їм надана медична допомога. Наша фундація за безпосереднього сприяння Олександра Рофта забезпечила дитячу лікарню необхідним для таких операцій медичним устаткуванням, а також сприяла співпраці між місцевими та угорськими спеціалістами з Пейча. Також ми відправляли лікарів на стажування у Сполучені Штати Америки, де вони вчилися проводити такі хірургічні втручання. Сьогодні закарпатські спеціалісти асистували провідним угорським вертебрологам. Першу в краї операцію з виправлення сколіозу роблять дівчинці. Поспілкуватися з пацієнткою не вдалося. На час приходу знімальної групи вона вже перебувала під наркозом. Лікарі ж відчувають справжні піднесення, адже до подібних операцій на Закарпатті йшли більше 10 років. Входили на стажування і в Сполучені Штати, і в Пейдж. Дуже тісна співпраця у нас із Печським університетом. Чим ці операції, можу сказати, унікальні, тим, що вони дуже дороговартісні, як я казав, дуже ризиковані в плані ризику ускладнень. І сьогодні ми підійшли до того часу, що можемо їх розпочати. Фактори, які лікарі з Пейча, ведучі спеціалісти, вертебрологи вчора приїхали, який буде нам допомагати, це Міклош. За кордоном такі операції дуже дороговартісні і для багатьох фінансово непосильні. Відтепер в обласній дитячій лікарні дітям їх робитимуть безкоштовно, завдяки благодійній організації «Сара». У Сполучених Штатах, у тому же Пейчі, більше 20 тисяч доларів коштують. У нас на сьогодні буде для батьків, для нас важливо, щоб ми мали чим працювати. Ми знаємо, але не є з чим усе. Сьогодні ми маємо прекрасні імплантанти, які покриває «Сара» організація. Приємно, що окрім операції, тут же можна пройти реабілітацію, яка є не менш важливою за саме хірургічне втручання. І я повинна сьогодні сказати, що він не тільки поставив обладнання, на мій взгляд, це дуже важливо, на якому будуть сьогодні робити операції, але він поставив обладнання, зв'язане з реабілітацією, після того, як будуть проведені операції. Тож тепер задля повноцінного лікування проблем сколіозу краянам не треба звертатися у Київ, Харків чи за кордон. Усю необхідну допомогу можна отримати і на Закарпатті. Хочеш мати гідне майбутнє – міркуй над своїм сьогоденням. Цю прописну істину добре знають в Ужгородському селі Баранинці. В населеному пункті з особливим піклуванням підійшли до дошкільної освіти. Побував там мій колега, він і продовжить тему. Потріскані шафки для одягу та дитячі ліжка, що розпадаються на очах. Мабуть, єдині свідки колишніх умов виховання діточок у Довгопільському ДНЗ. Так би мовити, пережитки минулого. Тепер тут усе інакше. Як каже сільський голова Баранинців, саме на балансі його сільської ради знаходиться дошкільний навчальний заклад. Не соромно і гостей запросити. Звичайно, що в такому, як було, діточки не можуть виховуватися в ненормальних умовах. Тому ми робимо все для того, щоб створити нормальні європейські умови для нормальних європейських діточок. Мови тут дійсно такі, що не в кожному садочку краю можна побачити. Майже бездоганні внутрішні роботи, нове устаткування для їдальні та кухні, оновлена роздягальня та нового планування спальня. Щодо слова, дозволяє керівництво ДНЗ запросити на виховання трохи більше дітей, аніж було раніше. Ще більше стали поважати садочок і зараз будемо набирати ще діточок. Будуть, бо місця нас не було, але зараз діжка вже є доярусні, ще діточок будемо набирати. Всі роботи в садочку та закупівля нового устаткування обійшлися сільській раді Баранинців у 1 200 000 гривень. Проте ремонт тут не завершений повністю. Планується ще зараз зробити фасад цього року і привести його вже в ідеальний стан. І територію, і благоустроїти територію. Забігаючи наперед, варто сказати, що не лише благами матеріальними планують оточити дітей із села. Вже сьогодні в Баранинцях замислюються над проектами з оздоровлення підростаючого покоління.
1 квітня стартував весняний призов. Триватиме він до 31 травня. Загалом до армії мають призвати 14 135 осіб. За квітень-травень до війська призовуть 250 закарпатців. І це один з найменших показників за кількістю запланованих призовників в Україні. Менше призовуть тільки з Луганської області – 210 юнаків. Відповідно до Збройних сил України відправлять 9135 осіб, до Національної гвардії України – 4200 осіб, до Державної спеціальної служби транспорту – 800 осіб. Призовники служитимуть не в своєму регіоні, водночас спершу призовників направлятимуть у навчальні центри для здобуття військової спеціальності. На Берегівщині залатали газопровід, однак ще не всім абонентам відновили газопостачання. Нагадаю, у зв'язку із пошкодженням газопроводу середнього тиску діаметром 200 мм поблизу села Шом Берівського району припинили газопостачання 1727 абонентам у селах Шом, Косонь, Запсонь, Гетен, Попово, Горнгла, Батрать. До пошкодження призвів підпал сухостою. Зараз ремонтні роботи завершені. Відновили газопостачання у 1702 абонентів. Залишаються відключеними від газопостачання 25 абонентів у зв'язку з їх відсутністю. Через прогнозовані дощі рівень води на річках Закарпаття може піднятися на 1,5 метри. Про це повідомляє Закарпатський гідрометеорологічний центр. Як вже прогнозувалося, вранці та в день 6 квітня на території Закарпатської області очікуються сильні дощі в горах місцями з мокрим снігом та снігом, подекуди сильні зливи. На більшій частині території області – грози. Під час грози шквалисте посилення вітру 17-22 метри на секунду. 6-7 квітня на річках області очікується підвищення рівнів води до метра, в нижніх течіях Боржави – до 1,5 метри. На Тячівщині планують відремонтувати дороги в Усть-Чернянському кущі. Перші дорожні роботи тут почалися в 2015 році. Протягом минулого року вдалося зробити суцільне асфальтне покриття від села Красне до селища Дубове. Відрізок дороги в Німецькій Мокрі, а також з'єднати лісовою дорогою Німецьку Мокру та Колочаву. Цього року роботи планують продовжити, про це повідомили в ОДА. Проектно-кошторисна документація готова ще з минулого року. Джерела фінансування визначені – це Державний фонд регіонального розвитку, районний та сільський бюджети, а також надходження і митного експерименту. Всього має бути зроблено понад 30 кілометрів доріг – від Красної до Німецької Мокрої із заїздом у Лопухово. Відвоювати своє. Скільки часу існує людство, стільки ж між людьми точаться суперечки та відбуваються сутички. Рідко справжні війни починаються за клаптик землі навіть між сусідами. Сергій Фомін про те, як не поділили територію дві родини на Воловеччині. Це один із закутків вулиці Карпатської, центральної СМТ «Воловець». Нічим особливим від десятка таких самих він не відрізняється. Однак увагу громадськості він зрештою таки привернув. Тут на маленькому клаптику землі шириною не більше 6 метрів у безкомпромісному протистоянні зійшлися приватні підприємці. Ми йому навіть поможемо цю воду провести. Ну, згідно проєкту. Це один із фігурантів скандалу – Богдан Чучун, який у 2002 році приватизував земельну ділянку площею 100 квадратних метрів під будівництво магазину. Далі, за планом замову проєкту, отримавши всі дозволи, у 2011 році розпочав зведення крамниці. Почав, ну, ясно, ріст фундамента, далі проклав, згідно з затвердженням, як я сказав, у відповідному порядку проєктом водопровід і каналізацію, і почав мурувати стіни. Усе б нічого, та на перешкоді будівництву року стали сусіди, а правильніше сказати, їхні дії. Коли у Богдана Степановича все було готово, і каналізація, і водогін, власники сусіднього ресторану «Верховина», зокрема в особі Івана Фітаса, який на той час ще не був співвласником розважального закладу, розпочали земляні роботи. Копали у не дуже приємних для власника недобудови місцях. В результаті пошкодили водогін. Земляні роботи на даній земельній ділянці виконувалися абсолютно незаконно. Значить, селищна рада склала відповідний акт, але чомусь чиновники селищної ради стали, не стали зважати на факти, на твердження документації відповідної, а зайняли позицію, якою захищали незаконні дії Фітаса і його команди. Після поневірянь кабінетами чиновників пенсіонер звернувся до Воловецького районного суду, який прийняв рішення дозволити прокладання водогону на тому ж самому місці, однак не покарав шкідників. Далі була апеляція і тривалі слухання. Зрештою, пан Богдан досяг бажаного і власників Верховини зобов'язали відремонтувати водопровід за власний кошт. Однак в Україні існує ще й суд касаційний, який, як дехто вже здогадався, помножив на нуль усі старання пенсіонера.
даю голову на відріз, щоб все, що я говорю, правда, і я кожне своє слово можу підтвердити відповідним документом, рішеннями, проектом і так далі, так далі. Як бачимо, пан Богдан – людина старої закалки і, здаватися, не збирається. Не збирається цього робити і його опоненти. Ніякому роботу, що мають вони в виду, що ми лізли, десь там вода була, ниже от мозку не копали, ми лише вивозили мусор. А мусора там було, я вам зараз покажу, скільки там було мусора. Плюс каналізацію. Каналізацію він сам повредив, маю в виду котлован, тому що то було 60-х років, вона ся розпала. І коли ми кольця там міняли, тому що їй треба було, вмісто того, щоб він учаснув, тому що йде їхні зли. Він іще почав написати. Ми не спіли одного дня були зробити це все. Ну як, кольця поставили, ну не пробили просто дірку. Люди пішли по роботі собі далі. І тоді вже міліція. Ми потім зробили, я можу теж по факту вказати вам, що водовідведення зроблено, все як положено, пробили. Місто того, щоб він поміг і зробити собі водовідведення, він іще проблеми сотворює. Ми, звісно ж, не прокурори і тим більше не суд, тому казати, хто правий, а хто таким лише прикидається, не будемо. Однак план будівництва і водогону, зокрема, цілком збігається зі словами пенсіонера. Закарпатець примудрився заховати від поліції зброю у маринованому салі. У селі Грушево Тячівського району під час санкціонованого судом обшуку співробітники карного розшуку знайшли зброю. Арбалет та травматичний пістолет. Виявили зброю у підвальному приміщенні будинку. Правоохоронці знайшли та вилучили пістолет травматичної дії марки «Зорак» із двома магазинами та арбалет без номерного знаку і документів. Власник зброї раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за вимагання. З 1 квітня мукачівці отримали шанс зареєструвати незаконну зброю. Місячник добровільної здачі зброї і боєприпасів стартував з 1 і триватиме до 30 квітня. Цей період особи, які незаконно придбали вогнепальну зброю або її зберігають, можуть здати її в Мукачівське районне відділення поліції, службу дозвільної системи і після зібрання всіх необхідних документів на законних підставах зареєструвати її на себе. Особи, які добровільно здали зброю, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності. Державна фіскальна служба продовжує приймати декларації від платників податків, декларують доходи за минулий рік. Завершитися процедура має протягом місяця. Які зміни слід чекати від податківців, які умови для подання звітів встановили цього року, дивіться у наступному сюжеті. Не секрет, що з початку 2017 року стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом 2016 року. Повинні подавати річну декларацію про майновий стан і доходи за минулий рік ті громадяни, які протягом 2016-го отримували доходи, що підлягають оподаткуванню, зокрема особи, які не є податковими агентами у вигляді. Отримання доходів не від податкових агентів, тобто від інших фізичних осіб, не зареєстрованих як самозайняті особи. До таких доходів належать, зокрема, доходи від надання в оренду рухомого або нерухомого майна іншим фізичним особам, успадкування чи отримання в дарунок майна не від членів сім'ї першого ступеня споріднення тощо. Отримання від податкових агентів доходів, які не підлягали оподаткуванню при виплаті, але які не звільнені від оподаткування. До таких доходів відносяться, зокрема, операції з інвестиційними активами, отримання іноземних доходів та в інших випадках, передбачених законодавством, зокрема, при отриманні у власність майна за рішенням суду. Хочу звернути увагу, що обов'язок платника податку щодо подання декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається, якщо такий платник податку отримував доходи виключно від податкових агентів, які не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу, виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого, виплаченого та наданого доходу, крім випадків, прямо передбачених податковим кодексом. Також звільняються від податків і інші родичі. До Податкового кодексу України внесено зміни, відповідно до яких в разі отримання спадщини або дарунку від членів родини не лише першого ступеня споріднення, але й другого – це рідні брати та сестри, баба та дід з боку матері і з боку батька, онуки – звільняються від сплати податку на такі доходи. Однак ці зміни не поширюються на доходи у вигляді спадщини або дарунку від членів родини другого ступеня споріднення у 2016 році. Громадяни, які отримали такі доходи, мають подати декларацію та сплатити податок в розмірі 5% та 1,5% військового збору. Сплатити такий податок необхідно до 1 серпня 2017 року. Як і раніше, декларація подається громадянами до податкових інспекцій за місцем реєстрації. В центрах обслуговування платників податків ОДПІ громадяни можуть безоплатно отримати консультацію щодо правильності її заповнення.
Як повідомляють податківці, з 20 березня вступили в силу зміни з обліку платників податків. Появилася нова форма 17 ОПП про взяття на облік платників за неосновним місцем обліку і зміни в формі 20 ОПП про об'єкти оподаткування. Разом із цим всі звіти та декларації можна подавати, не виходячи з дому чи офісу. Оці дві форми можна здати в електронному вигляді платникам, які мають ключі і підписали договори з відповідними податковими інспекціями про визнання електронних документів. Слід зазначити, що платники податків можуть подивитися інформацію про себе, а саме про об'єкти оподаткування, звіти, недоїмку, сплату в електронному кабінеті платника податків. Втома, роздратування, сонливість – такі симптоми ми нерідко відчуваємо з настанням весни. Та причина цього, як правило, банальна – нестача вітамінів в організмі. Що потрібно робити, аби завжди відчувати себе здоровим та енергійним, дізнавались мої колеги. Хоч перші весняні промені сонця мали б покращувати настрій та робити нас бадьорішими, нерідко на початку весни ми відчуваємо слабкість. Пов'язано це перш за все з нестачею вітамінів в організмі. Як правило, це зв'язано з тим, що длительні місяці зими ми не дополучали достатнього кількості вітамінів, макро- і мікроелементів. И, естественно, сейчас переходной период к лету, летом всего этого будет достаточно. Закарпатці, які добре знають симптоми гіповітамінозу, перші в черзі за фруктами та овочами. Після зими у всіх людей дуже авітамінос. І тому дуже важливо для харчування, для організму, то корисно фрукти, овочі їсти, старатися, по крайній мірі. Наскільки дозволяє сімейний бюджет. Не сильно там розганяємося, але купуємо, тому що потрібно. Вітаміни зараз весною потрібно їсти. А із зростанням попиту на продукти багаті вітамінами, за доброю традицією, зросла і їх вартість. Подорожали все. Ну, скажімо, банан продавали 28 гривень, зараз продаємо 33. Апельсин, мандарини, допустимо, продавали 25-27, зараз продаємо 40. Тому що закупочна ціна завжди піднімається. Все подорожчало. В настоящее время цитрусові вообще подорожали. На перший погляд, проблема весняного авітамінозу не здається занадто серйозною. Адже зовсім скоро з'являться свіжі овочі і фрукти, і ми отримаємо повний набір необхідних речовин. Але це не зовсім так, запевняють спеціалісти. Як імунолог каже, якщо немає будівельного матеріалу для дитини, для дорослої людини, для нормальної функції органів імунної системи, звичайно, будуть захворювання. А будівельним матеріалом якраз є білок, вітаміни, мікроелементи. І от при виникненні авітамінозу людина має повне право мати швидку втому, мати нездоровий вигляд, мати суху шкіру. Прежде всего возникает дефицит такого вітаміна, як вітамін С, і вітаміни групи В, вітамін А, вітамін Д, вітамін К. Це найбільш розпространені вітаміни, недостаток которых возникает не только весной. Чем это может проявляться? Ну, несколько симптомов мы уже назвали, да, что это вялость, усталость, мышечные боли, боли в суставах, раздражительность, потеря аппетита, плохой сон, эмоциональная нестабильность. Следующая группа, такая большая группа симптомов, это те, которые проявляются у нас внешне. Сухость кожи, появление различных высыпаний на коже, выпадение волос, ломкость ногтей. Кінець зими та початок весни – досить складний період для дитячого організму, розповідає лікар. Через дефіцит вітамінів більшість дітей мають ослаблений імунітет, що проявляється швидкою стомлюваністю, погіршенням успішності, частими застудами. Я працюю вже дуже багато років, але так, знаючи, що дітки люблять їсти, і я їм комплексую такі обіди, що вони їдять. Салатики кожен день, яблучка, морковочка, капусточка. Стараємося кожен день м'ясо, два рази в неділю рибка. Однак, як запевняє лікар, для зміцнення імунної системи в цей період одних продуктів харчування недостатньо. Крім продуктів, з яких ми їх можемо брати або синтезувати власне, от деякі вітаміни, ми їх повинні брати лише за допомогою спеціальних препаратів. І тут виникає питання, особливо і у дорослих, а особливо і у мам, тому що зараз практично
всі мами помічають, що дітки стали бліді, в них з'явилися синячки під очима і хочеться якось укріпити імунітет. Звичайно, ці продукти треба додавати. Лікарі запевняють, ризик виникнення гіповітамінозу можна звести до мінімуму, якщо стежити за раціоном харчування, вести активний спосіб життя і вживати заходів профілактики. Це все на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Великодні писанки, підготовка до свята. Кліщі активізувались, небезпечний сезон. Процес децентралізації, підготовка до об'єднання. На цьому ставимо крапку. Дякую, що довіряєте. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.